У радянські роки молодь вчила істинну історію на курсах історії КПРС та історії СРСР. А зараз на окупованих територіях України те ж саме хочуть впроваджувати росіяни. Яку історію СРСР викладали у школах та університетах? Та як зараз цю традицію переписування історії впроваджують росіяни на окупованих територіях України? Ще у далекому 1934 році радянський уряд своєю постановою зобов'язав школи усіх республік вивчати історію ВКПБ. Такого предмета, як історія України, взагалі не існувало, хоча була історія УРСР, на вивчення якої виділяли у 7-8 класах 36 годин. Тобто проводили один урок на 2 тижні. І проводили ці уроки переважно останніми. За інформацією деяких дослідників, вчителі іноді ці години використовували для вивчення історії СРСР. У вищих навчальних закладах ситуація була не краща. Вивчення історії КПРС та постулатів вождя народів – це було обов'язково. Не мало значення, на якій спеціальності навчався студент. Марксистську науку повинні були знати усі. Уявляємо, з якими труднощами доводилося молоді писати дипломи та курсові. Чи ти вчишся на математика, чи хіміка, чи на біолога – у всі студентські наукові роботи треба було вставити цитату з трудів Леніна та Маркса. Що тут сказати? Все це можна підсумувати лише цитатою відомого українського режисера Олександра Довженка. Їх не вчили батьківщині, їх учили класові ворожнечі і боротьбі, їх не вчили історії. Російські окупанти не відстали від своїх попередників та навіть у дечому їх перевершили. Ще минулого року вони представили новий підручник з історії Росії для старшокласників. Він призначався для розповсюдження, у тому числі для окупованих територій України. Його автором став російський політик Володимир Мединський, який був міністром культури Росії у 2012-2020 роках. А зараз помічник очільника Кремля Путіна. Також співавтором став ректор Московського державного інституту міжнародних відносин Анатолій Торкунов. І що в ньому? Автори підручника стверджують, що не все так однозначно зі Сталіним. І він начебто був видатним діячем, але автори це роблять достатньо хитро, надаючи йому власну оцінку. А хочуть, напевно, підвести до такої думки дітей через згадки про нього сучасників. А, наприклад, Голодомор 46-47 років у цьому підручнику пов'язують лише з посухою та неврожаєм. І взагалі російські історики заперечують усі 3 голодомори в Україні. Післявоєнна доба в СРСР змальовується як золотий період, а Захід та США зображуються, звісно, як злота агресори. У підручнику замовчують про персональну роль Сталіна у депортації кримських татар у 1944 році. Їх депортували з півострова до Середньої Азії, надумано, звинувативши у посібництві окупантам у роки Другої світової війни. При цьому пишуть в підручнику, начебто у засланні ними опікувалась місцева влада. Також є й про ностальгію за радянським минулим. Тут просто достатньо навести з підручника цитату очільника Кремля Путіна. Найбільша геополітична катастрофа – це розпад СРСР. Схоже на дежавю. У радянський період цікували генсеків, а зараз у Росії – Путіна. Звісно, не обійшлося без війни РФ проти України, яку спочатку росіяни назвали СВО, а нещодавно очільник Кремля дав іншу назву – український конфлікт. У підручнику автори використовують звичайну методичку пропаганди. Тут все – біолабораторії, київський режим, громадянська війна та інші російські штампи. Головною причиною автори підручника визначили вступ України до НАТО. І тут учнів намагаються переконати, що війна наче превентивна. Якби не ми перші. А українців змальовують як націю, якої не існує. Тонкою ниткою через весь підручник подається теза про те, що РФ – це миротворець, а Захід та США – це агресор. Ось таку пропаганду намагаються насадити росіяни дітям на окупованих територіях. Підписуйтесь на медіаплатформу вгору, поширюйте це відео, не піддавайтесь російській пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.